Мам, ти ще не знаєш? Але я сьогодні тобі скажу слова, які я збирала впродовж всього свого життя. Сідай зручніше. Я буду плакати. Мамо, дякую тобі за те, що робиш мені сніданки щоранку. Дякую тобі за те, що я завжди була для тебе найгарніша. Мамо, дякую за гарну музику в нашому домі. Дякую за те, що подарувала мені мій перший фотоапарат. Дякую тобі за те, що зробила усі мої аплікації для уроків праці. Що була завжди на нашій стороні з сестрою, коли нас ображали, і навіть коли це були вчителі. Дякую за те, що постійно мене вислуховуєш. За основний привитий тобою принцип – чесність. І останнє дякую, найголовніше. Дякую за життя. Дякую за життя. Дякую за життя. Є так багато причин сказати мамі дякую. Зроби це від серця. Із бра-бра-бра.